За ваші гроші. Вони повезуть вас туди, куди ви скажете. Та от гарантувати безпеку не зможуть. За даними експертів, лише 12% українських таксистів мають ліцензію. Такі служби, так звані таксі, як Uber, Уклон чи Bolt, які в нас в Україні популярні, це не є легальними таксоперевізниками. Тобто це просто особи, які здійснюють власне перевезення. А сама служба, оці, які ми назвали, це навіть не є служба таксі, це просто інформаційна служба, яка надає якусь інформацію. Однією з таких служб 3 роки тому скористався Олександр, адже хотів із дружиною та дітьми якнайшвидше дістатися до аеропорту. В таксі попав ДТП. Вот. И, слава богу, там без сильных последствий, как бы, но я не знаю, таксист ли должен компенсировать, но сама служба такси ничего не компенсировала. На щастя, в цій ситуації сім'я, хоч і не отримала компенсації, відбулась легким переляком. А от пасажирці, яка замовила таксі у березні цього року, пощастило значно менше. Водій Рено прямо під час руху заснув за кермом. В результаті влетів у стовп. Після удару машина спалахнула. Пасажирка вижила, але з травмою голови її забрали до лікарні. Випадки, коли водії засинають за кермом, трапляються через те, що вони використовують не одну службу таксі, а відтак працюють без відпочинку, ризикуючи як своєю, так і вашою безпекою, кажуть експерти. Причому більшість із них надають перевагу роботі в онлайн, бо знають, що цей ринок ніхто не контролює. На сьогоднішній день ніхто не вимагає, щоб ця ліцензія була. Підкреслюю, ну якщо можна на сьогоднішній день не купляти ліцензію і таксувати, то для чого тоді її купляти? От насправді, для чого ставати підприємцем, фізичною особою-підприємцем, для чого платити податки, для чого платити ЄСВ, якщо всього цього можна не платити, бо що контроль відсутній. Контроль відсутній саме тому, що у нас дуже слабеньке, я ще раз повторюю, саме дуже слабеньке законодавство щодо нашої діяльності. Змінити ситуацію вирішили урядовці. Хочуть створити реєстр таксистів. Підприємці, які вже мають ліцензію, будуть зараховані туди автоматично. А ті, хто працюють без документів, муситимуть купити патент за 5 тисяч гривень. Також їх зобов'яжуть мати страховий поліс. Відповідний законопроєкт оприлюднили на сайті Міністерства інфраструктури для громадського обговорення. Експерти не виключають, якщо законопроєкт ухвалять, ціни на таксі можуть зрости. Ми ж вирішили спитати у пасажирів, чи готові вони платити більше заради безпеки. Безпечність – це, звісно, важливо. Але я її собі дозволити все одно не зможу. Так, звісно, я готова платити більше. Я тільки за, щоб все було офіційно і знімались налоги з цього, і щоб всі чувствували себе в безпеці. Платити більше чи ні – це справа кожного. До того ж, невідомо, чи ухвалять депутати законопроект про легалізацію таксі. Утім, захистити себе під час поїздки у таксі можна вже сьогодні, кажуть юристи і дають кілька порад. По-перше, перевірити легального перевізника можна за зовнішніми ознаками. На даху авто має бути встановлений знак із намальованими у шаховому порядку 5 квадратами. Або ж повинна бути розмітка на боковій стороні машини. Окрім цього, усі легальні служби таксі мають бути зареєстрованими у єдиному загальнодержавному реєстрі відомостей щодо інформаційно-диспетчерських служб таксі.